Хрест перетворився на кам'яні брили, а прізвища загиблих поляків замальовані балончиком. Жовто-блакитний стяг, чорно-червоний і свастика. Лише після того, як фото зруйнованого меморіалу з'явилось в інтернеті, про вандалізм дізнались мешканці сусіднього села. Йосип першим приїхав на місце злочину. Ми приїхали, ось сліди були по снігу, отак все лежало. Я бачив білий бус, їхав. Та білий бус поїхав, а сліди добряче замило снігом. Свідків також не було. Пам'ятник стоїть за кілька кілометрів від найближчого села в засніженому полі. В таку пору тут рідко побачиш людину. 70 років тому на цьому місці було польське село Гута-Пеняцьке, та в 1944-му німецькі каральні загони його знищили вщент. Жінок і дітей загнали до будинків і там спалили. Чоловіків закрили у каплиці і розстріляли. З 800 людей вижила лише одна, чудом. Про трагічну сторінку історії села заговорили польські і українські експерти у 2009-му. Тоді і встановили цей меморіал. Він і для місцевих став святинею. Кожного року, 28 лютого, сюди приїжджали поляки до нас, і ми провадили разом з ними спільну молитву, наші священники і польські священники. Правоохоронці ж переконані, наруга над меморіалом не справа рук місцевих. Наймовірніше, тут діяли провокатори, можливо, не українці. Ви бачите цей надпис, що він починався писати. Писалося слово, та якби слава, а далі, бачите, навіть букву «В» не знали, як написати. Всі символіки на купу, що навіть і праві сили ніколи такого десь не роблять. Підозри викликає і те, що інформація про вандалізм з'явилась першою на російських інформаційних сайтах ще 9 січня, до того, як про це дізнались у селі. Це є в ряду чергова провокація для того, щоб загострити українсько-польські відносини. Простежуються дії третьої сторони, бо чомусь відразу появилася інформація в російських інтернет-ресурсах. Тільки потім почалися тиражувати українські інтернет-ресурси. Російські ЗМІ у руйнуванні звинувачують правий сектор. Вандали не полінувались створити нову сторінку із логотипом організації і завантажити туди відео. І створювали її точно не знавці української мови. Це є провокація, чітко спланована, зокрема, проти нашої організації, проти нашого руху. Ті ж самі сили хочуть нас, знову ж таки, розсварити з поляками, з нашими сусідами. Однозначно, що такі дії ми вважаємо безглуздими і жодним чином ми до них не маємо відношення. Польський консул певний, хтось хоче погіршити українсько-польські стосунки. Це навряд чи вдасться. Хтось хотів, щоб це вплинуло, але ця присутність представників української влади, наших друзів, доказує, що це не буде впливати. Сьогодні Польща скерувала до українського МЗС дипломатичну ноту, а за фактом вандалізму поліція відкрила кримінальне провадження. Христина Шевченко, Ірина Папірник, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.